2015 рік був непростим для українців. Події на Сході, проблеми в економіці та політиці вдарили по гаманцях і настрою громадян. Чим найбільше запам'ятався рік, що минає тернополянам, і їх побажання на 2016-й, дивимося далі. Чим запам'ятався вам рік, що минає? Яким був цей рік для вас? Ну, трошки поганий. Чому? Я знаю, хотілося б краще, щоб війни не було, щоб мир був в державі, щоб стабільність була, щоб, не знаю, щоб все найкраще було. Цей рік чим запам'ятався? Запам'ятався одне погано, що війна, дуже погано. Ну, чим добре? Добре, що вона закінчиться вже, ця війна. Я так думаю, що вона вже от-от і закінчиться. Трошки негативного запам'яталось на добре. Війна. Не все там наверху добре. Для мене був добрий, тому що в мене ніхто не воював, тому що такі ми всі. Але от для України біда. Нам би хотілося, щоб жити краще, а то наоборот стає нам. Ті всякі, ті нещасні, ті бандити, як кажуть, їх можна назвати тільки. Бо тому що ніхто, чи Путін, він не думає, та ми ж одні й ті самі люди, одної тої самої віри. І ми так одне другу нищимо. Для чого? Що запам'яталось найбільше цього року? Які події? Та не було ніяких подій, дуже сумний рік, ніяких подій не було. Бо тих подій, які я хочу і яких я не виходить. Яких би ви подій хотіли? Це в країні щось має змінитися чи у вас? Так, в Україні. Щоб люди були власниками України, а не буржуї, які розкрадають Україну. Що побажаєте українцям на наступний рік? Миру і щастя. Здоров'я, саме основне здоров'я, стабільності, спокійності, ну, всього найкраще. Миру, здоров'я, благополуччя. Щоб вже корупцію трошки перемогли, щоб почали про нас думати не тільки про себе. А народ сам підніме, сам то все поможе зробити. Миру і перемоги над Московією. В цьому новому році, в слідуючому, щоб всі були здорові, щасливі, не хворіли і ніхто не воював ні проти кого. Вважаю українцям все найкраще року, щоб новий 2016 був найкращий за попередній і все найкраще. Щастя, здоров'я, щоб були і саме основне – спокій.